Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська, перекладає на мову жестів. Сьогодні 1 травня, якщо ви зараз нас дивитесь, то ви, мабуть, вже викопали картоплю або взагалі не закопували землю. І сьогоднішній день називається поки що День міжнародної солідарності трудящих. Але вже наступного року цей день може змінити назву, він буде називатися День картоплі. Звичайно, я жартую, не буде такої назви. Його можуть перейменувати на День праці. Адже Український інститут національної пам'яті запропонував новий варіант календаря вихідних і святкових днів, які, можливо, прийме Верховна Рада, і, можливо, в нас щось зміниться. Отож, сьогодні ми будемо говорити про ці якраз свята і вихідні, які потрібні чи не потрібні, на думку наших гостей і, мабуть, на думку суспільства. Представляю наших гостей, це Андрій Попих, громадський діяч, Ігор Западенко, заступник директора історико-культурного заповідника Міжибіж, та Юрій Земський, доктор історичних наук. Отож, запропоновані зміни суттєво змінюють графік святкових вихідних днів в Україні. Оновлений варіант, бо це вже не перший, вже був перший варіант, після обговорення якого якраз з'явився вже, так би мовити, можна назвати його доопрацьований варіант. Його називають певним компромісом між науковцями і або навіть декомунізаторською позицією Українського інституту національної пам'яті і от бажанням частини суспільства зберегти звичайний календар, який от сьогодні є. На сьогоднішній момент це в нас 11 державних святкових днів чи свят вихідних, а нам пропонують 9 замість 11. Перше, що хочу почути, як ви думаєте, оцей варіант, другий варіант, який запропонував вже Український інститут, чи є він компромісним рішенням для суспільства? Хто перший, будь ласка. Давайте, що значить для суспільства? Суспільство в основній своїй масі хотіло взагалі не працювати. Так? І отримувати за це зарплату. Тому це ніяк не буде компромісом для суспільства. Суспільство, підійдіть, спитайте, хочете ви 20 вихідних, щоб вам за це платили? Хочу. Хочете 30 вихідних, щоб вам за це платили? Хочу. Звісно, кожен скаже, хочу. Але треба розуміти, що економіка, кошти не беруться ні звідки і нікуди не діваються. Вони лише переходять з одних в інші. Тобто треба створювати продукт, треба працювати. Дуже часто люди, які працюють там, особливо на держслужбі, вони не розуміють, що за їхніми вихідними, за їхньою неефективною роботою саме стоїть те, що хтось за це платить. Так? Тобто, якщо у людини вихідний, а їй за це заплатили, значить хтось за це заплатив. Дуже часто прихильників великої кількості вихідних, ними можна будувати такий експеримент. Запитання. От ви запросили людину ремонт у себе вдома проводити. Чи їй ви заплатите за вихідний день? Так? От, наприклад, у неї вихідний офіційний, так, припав. Вона у вас не штукатурила нічого. Ви ж їй не заплатите за це, так? Якщо вона скаже, в мене ж державний вихідний. Жодна людина в тверезому розумі не буде платити цьому будівельнику за те, що він вихідний відпочивав. Але від держави і від офіційники всі вимагають тоді, як це? Це ж вихідний офіційний. Тому я вважаю, що тут треба дивитись не на бажання людей, тому що люди хотіли відпочивати і отримувати за це гроші. Треба дивитись на реалії економіки і, ми можемо отримувати кредити від МВФ, але поки ми не почнемо самі працювати і працювати ефективно, ніякого добробуту в нашій країні не буде. Тому нам треба для того, щоб вийти з тої кризи економічної, в якій ми знаходимося, працювати і ще раз працювати. Пане Ігоре, от запитання до вас. Все ж таки, Межибіж, так, заповідник. Мабуть, для вашого заповідника чим більше вихідних, тим краще, бо людей більше може приїхати. Чому? Так? Тому що чим більше вихідних у людей, у них більше можливості куди поїхати, у нас більше робочих днів. Це дійсно так воно і є. Але що стосується календаря свят, я би цю тему трошки повернув в іншому аспекті, аніж той, про що казав пан Андрій. Він казав про вихідні дні, тобто фонд робочого часу. Я от пригадую, що один із прямих ефірів в цій студії, коли тут був мій колега Юрій Марко, і також зайшла мова про
святкові дні, про це зміни у календарі, він сказав досить розумну річ, що певно, що від кількох днів робочих чи неробочих навряд чи сильно зміниться наша економічна ефективність держави. Швидше вона зміниться, якщо не буде корупції, якщо буде осучаснюватися, наприклад, наша енергетична сфера і так далі. Тобто такі практичні кроки, але не в тім річ. Коли ми говоримо про зміни у календарі свят, швидше мова йде не про економічну насамперед, а про політичну, ідеологічну, моральну і ментальну, так мовити, складову частину. А саме в тому плані ми бачимо ці зміни. Тобто, напевно, що далі ми будемо говорити про святкові дні, пов'язані з релігійними святами, і ті, які пов'язані з державними святами, і саме от в державних святах тут найбільше буде змін. Угу, я зрозумів. Пане Юрію, все ж таки, якщо заглибитись в історію, чи завжди в Україні було багато якихось таких свят, на які люди відпочивали? Чи взагалі, наскільки це нормальне явище для України? Що, ну, в мене іноді, насправді, складається враження, що у нас більше вихідних, чим робочих днів. Дуже слушне питання, тому що, насправді, ми іноді, оцінюючи ось ці вихідні дні, про які говорили колеги, насправді забуваємо, що вихідний – це одне поняття, а свято – це трішки глибше, ємкіше поняття. І насправді, дійсно, наші люди дуже дорожать зараз ось тими вихідними днями, тому що їм належним чином не платять. У нас дуже низька капіталізація, дуже неадекватні заробітки. І тому, якщо відібрати у людини ще і вихідні дні, то що ж вона, чим же вона тоді буде задоволена від своєї праці? Тому такий є момент трішки психологічний. Але якщо говорити про змісту самих свят, то свято від слова сварог, від слова світло, від слова сварга – це щось небесне, це духовне, це величне. І якщо говорити про традиції українських святкувань, то це календарні події хліборобської нашої культури. Зимовий цикл свят, коли ось того зимового сонцестояння, сонце повертається на весну, був цикл свят, які ми тепер називаємо різдвяними. Далі сонце переходить у фазу весняного рівнодення. Другий цикл свят уже весняних, тих, що зараз бігаються у нас із великодніми. Далі купальські свята, вони найбільше, можливо, збереглися в такому архаїчному вигляді. Але в даному випадку треба додати, що всі ці святкування були дійсно наповнені ось такою традицією пошанування давнього, величного, пам'яті предків, мудрості, яка збереглася від колишніх поколінь. І в такому сенсі, якщо говорити про свято, то дійсно треба робити конкретну ревізію того, що ж ми насправді святкуємо. Ну і в цьому, до речі, законі, точніше, проєкті закону, який пропонується, доволі вже виважено, витримано ось такий підтекст, тому що дійсно навіть поділ зроблено. Є в нас тепер будуть іменуватися державні свята, традиційні свята, міжнародні свята. Ну і, на жаль, також мусимо згадати і про дні скорботи, і про дні жертв. Ну, так, їх, на жаль, їх достатня пам'ятні кількість. Дні, пам'ятні дні. Але, ну, давайте все ж таки повернемося поки що по святковим вихідним, які пропонують. Так? Про ті 9, я думаю, що не всі знають, які саме пропонують. Отже, це Новий рік, Різдво, Великдень, День праці 1 травня, 8 травня – День пам'яті і примирення, День Святої Трійці, День Конституції, День Незалежності, День Захисника Вітчизни. Немає двох, так, які на сьогоднішній день ще існують. Це 8 березня і 9 травня. 2 травня. Ну, 2 травня, так само, воно ж пересікається з першим. Ваша думка, чи потрібно все ж таки нам відмовитись від державних вихідних, маю на увазі, бо як саме свято, там 8 березня воно є, воно залишається, тільки, можливо, там змінює назву, так? 9 травня
так само залишається, але це буде не державний, ну, пропонують його не робити вихідним. Ось, чи все ж таки нам потрібні оці от свята, коли потрібно відпочити? Я би хотів сказати, тут колега казав, що, ну, наводив цитату однієї людини, що, ну, що змінить один додатковий вихідний, це не вплине. Насправді, економіка – це математика. Так? Якщо ми дивимося, коли там у нас було 11 вихідних додаткових в рік, так? Тобто це майже один вихідний додатковий, ну, одне свято в місяці. Так? Так. Якщо брати в місяці там, 21 робочий день, то одне свято це майже випадає майже 5% робочих днів. Тобто, коли нам кажуть, що у нас ми очікуємо приріст ВВП там, 1% чи там, 0.5%, так? А ми готові жертвувати 5% робочих днів в році, що значить у нас з нашими економістами не так? Це перше. А друге, кожне свято повинно мати сенс. Тобто, який сенс робити вихідний на 9 травня в сучасності, коли фактично вже подія давна. Ну, у нас просто навколо Другої світової війни дуже багато було ідеологічних нашарувань, і в Радянському Союзі це свято використовував, і цей день використовувався як день пропаганди. На сьогодні фактично ветеранів, які дійсно були учасниками цієї війни, жорстокої війни, майже не лишилось. І щоб, ну, для чого робити цей день просто вихідним, якщо, в принципі, ми ж не святкуємо і не відзначаємо вихідними там Першу світову війну, події 19 століття. Тобто є насправді дуже в історії дуже багато є і трагічних дат, і величних дат, але є певний, скажімо, поріг, коли вже, скажімо, значущість цієї події для суспільства спадає, і не потрібно ось такі робити вихід, ну, цілий вихідний цьому присвячувати. Тобто така моя думка. Будь ласка. Ну, загалом, якщо так можна, будь-які державні свята, вони завжди є ідеологічними для будь-якої держави. Чому? Тому що починається традиційно вони як або День Незалежності держави, коли держава набуває повноцінну незалежність, або день, наприклад, утворення держави, чи якась дата утворення пов'язана з історичним творенням цієї держави, або, як, ну, власне кажучи, 7 листопада, 7 ноября, воно було так само, це чимось в тому контексті, як День Незалежності для інших держав. Є, або якщо ми повернемося ще раніше, то, наприклад, день народження государя-імператора, це ж також було державне свято, і це також було пов'язане з державністю. Далі є свята, які пов'язані з якимись значущими для цієї держави подіями і так далі. Наприклад, чи День подяки у Сполучених Штатах Америки, чи якісь інші і так далі. День взяття Бастилії. День взяття Бастилії. Тому що державних свят нас так само... Що стосується вихідних, ну, знову ж таки, ми, от, повертаючись до трактування слова «свято», ну, я на це дивлюсь трошки простіше. Свято – це нашою мовою, це від слова «святість», «святе», тобто освячене, щось особливе, відділене. Або, наприклад, «holidays» англійською мовою, так само «holidays», «holy», «свято», «святість», тобто щось освячене, відділене. А що ми тим освячує? Кожна держава по-своєму вкладає певну ідеологію своєї держави. День взяття Бастилії, наприклад, для Франції, це день, коли підноситься, підкреслюється особливість свободи, рівності, братерства цього слогана. В Радянському Союзі так само, наприклад, ці радянські чи пострадянські свята, про які ми кажемо і які дискутуються, власне кажучи, дискутується саме, можливо, не так дискутується вихідний день чи не вихідний, ну, кожен тут може по-своєму більш-менш якийсь люфт має і може врегулювати. А саме особливість тих з того значення, яке вкладається, і так само є дискусією. Ну, ви знаєте, до речі, от у мене тут книга Салтикова-Щедріна «Історія одного міста», досить цікавий такий старий, але український переклад. Наприклад, той прообраз держави, над якою сатирик навіть не сміявся, то вже було щось таке відчуття чогось жахливого. Прообраз тоталітарної держави, той градоначальник Угрюм-Бурчеєв, тобто такий прообраз
тирана чи та Сталіна, Гітлера, не зрозуміло. От він пише про те, як він мислить устрій цієї міста-держави. Немає ні майбутнього, ні минулого, а тому літосчислення скасовується. Свят – два. Одно весною, зараз таки після того, як розтане сніг, називається святом неухильності, і в це свято готуються до наступних злигоднів. А друге восени називається святом придержащої влади і присвячується спогадам про злигодні вже перебуті. Від буднів ці свята відрізняються тільки посиленими вправами в маршируванні. Ну, знову ж таки, сатирик, певно, що перечував, про що він писав. І знову ж таки, якщо ми чіпляємось за якісь старі свята, то ми маємо розуміти певні речі, які за ними стоять. Певно, що найбільш дискусійним було не якесь інше, навіть не 9 травня, а мабуть, що 8 березня цього року. Ну, ми пам'ятаємо вже і телепередачі, і списи тріщали у соціальних мережах. Зрештою, з'ясувалося, що ідеологічної якоїсь тої попередньої підґрунтя, підтексту або того такого каверзного коріння ніхто в тому всьому не вбачає. От. Але ж треба розуміти, що, наприклад... Але ж дивіться, якщо про 8 березня, поки далеко не пішли, воно як свято залишається, ну, пропонують залишити, але не, вже не вихідний день, і назву має інше вже, Міжнародний день боротьби за права жінок, а не Міжнародний день солідарності жінок. Питання в тому, скільки свято можуть хоч на кожен день ставити, так? Питання в тому, які наслідки за це дав. У нас так, день шахто... У нас кожен день яке свято. Тобто, так. Питання в тому, які наслідки воно за собою тягне. Тобто, роздати кількість свят можна скільки завгодно. А питання в тому, як це буде корелювати з економікою, як воно буде впливати на робочий процес. У нас ще забувають таку річ, що у нас є таке практика, як перенесення робочих днів на суботу. Ми так? Про це зараз ми ще поговоримо, так, бо ще пан Юрій хотів. Я хотів би трішки так заспокоїти громадськість, яка нас дивиться, слухає, тому що насправді свято 9 травня не скасовується, воно залишається Днем так. Перемоги, але впроваджується 8 травня як день пам'яті і примирення, так як святкують всі європейські народи закінчення Другої світової війни, тому що, власне, 8-го і було підписано капітуляцію. І сьогодні дійсно це є державне свято у багатьох країнах європейських, хоча, до речі, не в усіх. І таким же чином пропонується, і в цьому законі, про який ведеться мова нині зараз у нас, 8 травня в нас буде вихідний день і день пам'яті і примирення. 9 травня буде Днем Перемоги для тих ветеранів, які, можливо, ще мають якісь сантименти щодо цього, тих але спогадів, вихідним не але, буде. Вже, але вихідним 9 ветерани відпочивають, вони на заслуженому відпочинку, ті, хто, слава Богу, живий. Так. І тут ще дійсно можна дискутувати про те, хто ж ті ветерани, яких ми нині бачимо, чи вони, наскільки вони дійсно причетні до тих величних перемог. Бачите, дійсно, от я згадую, ми перед тим згадували так ситуацію, коли, от, наприклад, кілька років тому, фотографуючи святкову колону, яка йшла до військового цвинтаря, я звернув увагу, що за віком от ті ветерани, що йдуть в перших рядах, і яким діти кричать «Дякуємо вам за перемогу», і ті відповідають «Дякуємо вам, дякуємо, спасіба, дякуємо». Але ж знову ж таки, за віком швидше це ветерани Будапешту 1956 року серед них є, або, якщо молодші, ветерани Праги 1968, ну ми знаємо, про що ми говоримо. Тому тут є певний такий навіть момент історичної реконструкції, тобто навіть певна частина старших людей, літніх людей, поважних людей, але певно, що вони хочуть себе відчути, наприклад, саме тими, хто брав Берлін, але за віком це вже не дуже виходить. Ну так, насправді таких людей все менше і менше, на жаль. Що стосується саме свят, до речі, Володимире, що би я хотів наголосити. От коли ми вирішуємо, а от той чи інше свято державне має бути вихідним чи не має бути вихідним. Підхід, як на мене, тут дуже простий. Якщо, наприклад, в якійсь державі, чи колись у тій державі, в тій імперії, до частиною якою ми були, коли святкувався день народження
імператора. Наскільки я пам'ятаю, може помиляюся, але це щось було, здається, також був вихідний день. Але сенс тут який? Особлива подія, особлива підкреслення ролі влади, чи особистості, чи правлячої партії, чи когось. І від той, хто очолює владу, як особливу милість, щоб виявити своїм підлеглим, підданим, він дарує вихідний день. Тобто особливість статусу цього свята. Не просто пам'ятний день, а ще і такий. Підхід зрозумілий. Слава Богу, живемо у демократичній державі. Так, ну, дня народження Порошенка чи Гройсмана я не бачу, тому це вже є свідчення чогось. Мабуть, але що по-іншому. Свідчення чогось. Але саме вихідний день це на свято. Це не є щось таке дароване автоматично. Це є те, якщо держава або ті, кого народ держави уповноважив керувати нею і встановлювати, в тому числі, свята, встановлює це як особливе державне свято, а далі дивимося, наскільки воно є дійсно важливим для держави. День Незалежності, так би мовити, основне, фундаментальне свято. День Конституції. День Конституції. День захисників вітчизни. Тут свята залежить, звичайно, день від пам'яті примирення. Так. День праці. Ну, мені здається, що День праці все ж таки це такий компроміс, тому що, ну, дійсно, 1 травня – це картопля для багатьох. День, так. День, це перший компроміс і також компроміс, тому що, насправді, реально і в світі розвинених країн це свято ще по традиції деяких зберігається, насправді. Великий день, зрозуміло, Різдво, зрозуміло, Новий рік, ну це вже, мабуть, традиційно, це вже з радянського часу, тому що, ну, в багатьох країнах, ми знаємо, його навіть не святкують. Так, є а Різдво. До речі, що цікаво, свята, які нам здаються от усталеними, чому? Що вони були завжди, і це є, оце більше спротиву викликає. Наприклад, хто би подумав зараз спробувати щось поміняти з Новим роком? Як? Так, ми ж народилися, ми можемо сказати, під ялинкою народилися. Але якщо згадати, коли ж він, Андрій, салатом олів'є, так? Так, справа в тому, що є такі ж речі, що ми можемо прийняти будь-яке законодавство, але чи буде воно відповідати суспільним реаліям? В Новий рік не робити вихідний, це буде, ну, півп'яного населення. Тобто тут треба виходити... Або хтось зі свята одразу прийде на роботу. Треба виходити теж з реалії. Тобто Новий рік, ну, я думаю, жодна адекватна людина не бачить, як, ну, як би зараз відмінили Новий рік. Так? Тому що, ну, от, фактично, те саме, в принципі, стосується і з цими релігійними деякими святами, так? Коли половина України їде до родичів, так? Тобто я не прихильник того, щоб релігійні свята були вихідними днями, так? Тому що це справа кожного. Але, в принципі, реалії зараз такі, що, ну, величезна кількість людей просто роз'їжджається, ну, скажімо, не втримається. То дійсно, Андрію, то є реалія. Це реалія нашого способу життя. І спосіб життя не в гіпертрофованій релігійності, а саме у можливості поїхати. У нас ж багато людей свого часу, як кажуть, переміщалися із одних населених пунктів в інші. І тепер ті родичі, а тим більше родичі старшого віку, можливо, при тому темпі життя, при тих всіх, яких, як кажуть, нескладухах оцього життя, якоїсь невлаштованості, це можливість і в тому числі і родині десь з'єднатися на якийсь певний ще момент. Ще таке одне питання, яке вже намагався зачепити Андрій Попик, але я його зупинив. Все ж таки, от на сьогоднішній день існує така практика. Якщо вихідний, святковий вихідний припадає на робочий день, так? Тобто там, ну, в середу, до прикладу, чи точніше в п'ятницю, так, в нас урочисто вихідний день, бо там День Незалежності. То неділя також. О, перепрошую, переплутав. Якщо припало на суботу неділю, тоді понеділок вихідний, так? Бо ж припало свято. Чи нормальна це взагалі практика? Чи потрібно, на вашу думку, чи потрібно від цього відмовлятися? Бо законопроектом, здається, тільки вихідний може бути, ну, окрім Різдва, так? Якщо Різдво припало на вихідний, тоді переноситься на понеділок. Решта ні. Але разом з тим, зараз така поки що. Бо знову, ми говоримо про законопроект, який, ну, я не знаю, чи його розглянуть до наступного року. По-друге, я не знаю, чи його приймуть. І ніхто цього не знає. Да? Тому що є будуть, певно, на вихідних, на канікулах, так і так далі, депутати.
Так, тому що Верховна Рада дуже іноді дуже багато канікул вихідних, і вони подивляться, ну як так, мало вихідних, треба, ні, треба збільшити. Так, Володимире, щодо цього, щоб знайти, спробувати відповідь на це запитання, я спробую так, способом такого експерименту. Я вам поставлю зустрічне запитання, але скажіть, будь ласка, коли є от субота, неділя і святковий день, його перенесли, він третій вихідний, скажіть, будь ласка, де ви проведете цей третій день? Вихідний. Особисто ви? На роботі. Так само і я, і так само багато хто, і мої колеги, навіть незалежно від того, чи ми там в туристичному об'єкті працюємо чи ні, ми вже будемо, не просто, ні, ми не будемо нудитись, тому що третій день це буде вже на роботі. Це у вас специфічна робота, в мене специфічна. Таких, як так? Ми. Можливо, в Андрія так само. Питання, дивіться, питання ось чому, що для чого дається вихідний, так? Тобто на свято дається вихідний, щоб ти посвяткував, так? Сенс, якщо воно потрапило вже на вихідний, то есть, ну, ти святкував, то для чого дається ще тоді інше? Можливо, тобто, щоб логіка, відпочити після свята? Після кожного свята треба два. Тут ще одна цікава річ. От буває, свято потрапляє на вівторок, так? Так. І виходить субота, неділя, вихідний, вівторок, вихідний. Понеділок ніби ні туди, ні сюди, і зазвичай є практика перенесення понеділка на суботу десь так. В результаті не працюється ні цей понеділок, ні вівторок, і субота, не працює, субота не працюється, тому що все вибувається. І от насправді є дуже багато в економіці, дуже багато взаємопов'язано. Так? Ну, це от навіть зараз, 8 травня, рекомендують зробити вихідним, так, постановка Кабміну, і перенести на робочий день 13 травня. Ну, тобто ми міняємо взагалі всі якби напрацьовані суспільні такі економічні пане Юрію, а 13 травня що перенесено буде? Цього року. На 13 травня буде вихідний, робочий буде перенесений. Але рекомендації Кабміну, як правило, державні службові в бюджетній сфері, вони їх сприймають не як рекомендацію, а як так сказали робити. Все, чому я запитав? Тому що запитують мене, наприклад, знайомі, загалом люди запитують, ой, ніч музеїв, яка буде в Меджибожі, 13 травня, ой, та це ж робочий день. Ніяких проблем. Якщо навіть буде перенесений, це ж ніч, це ж вечір, це ж ніч. Немає ніяких проблем. З роботи одразу до нас. Пане Юрію, щось хотів ще додати на рахунок цих переносів, так? Ми так, мовлячи зараз про проблему свят, наскільки вони дійсно в нас не збивають нас із ритму робочого і наскільки не відволікають, дійсно, фактично перейшли в ту площину, що ми мислимо категоріями прагматизму такого. Дається вихідний день, відповідно, людина чимось себе має зайняти. Насправді ж, свято – це не просто вихідний день. Це дається той день, коли ми повинні замислитися над змістом і якось духовно долучитися до тієї події. Чи це є традиційне свято, Різдво, Великдень, там Трійця, чи це є державне свято, День Незалежності, там День захисника України. Ми повинні пройнятися ось тією глибиною змісту цього свята, долучитися. До речі, в цьому сенсі совєтські ідеологи дуже були, як то кажуть, раціонально мислячі. Згадайте, чи дуже багато було свободи 1 та 7 травня. Та людина могла тиждень на роботу не вийти. Ну, якщо вона не пішла на демонстрацію, то що вона могла було вже не виходити на роботу, бо в неї не було роботи. Так. То яке це свято? Це було свято напруження національної, так би мовити, солідарності. Тому ми в такому контексті маємо і нині сьогодні говорити. То ми говоримо, от дається день, значить, вихідний, і дійсно поїхали копати картоплю. Ну то з таких міркувань, який сенс тоді насправді називати це святом? Який сенс? Якщо всі... А як його зробити вихідним днем? Якщо це не свято, то як його зробити? Це швидше день національної традиції. Якщо ми оце проговорили, і цей підтекст маємо, так би мовити, в своїй підсвідомості, то тепер давайте по календарю пройдемось і скажемо конкретно по кожному дню, яке що заслуговує, розумієте? В такому сенсі можна вже і оцінку робити. І з цих міркувань якраз те, що зараз найперше пропонує ось цей закон, то дійсно, ну як ми вже говорили, 1 травня суто з таких вже міркувань якогось компромісу, як ви слушно зауважили, він залишається. 2 травня касується 8 березня. Ось і все, що касується. Все решта лишається на сьогоднішній день з тією поправкою, що з 9 травня переноситься на 8 вихідний день. Але день перемоги, такий рядочок в календарі залишається.
Тому дійсно 2 травня скасувати ну, цілком природно, мабуть. А щодо 8 травня теж, щодо 8 березня, якщо ми говоримо, що кожне свято має якесь нести глибоке змістовне навантаження, ну то, вибачте, яке ж глибоке навантаження? Ми шануємо жінок і маємо принаймні їх шанувати, тому що вони жінки впродовж всього життя, а не один день в році присвячувати їм і казати, що от ми їм надаємо особливу якусь повагу тим, що виділили 8-й день, ну, березня день в році, щоб окремо. Так. Вітали. Але разом з тим, шанувати... це доволі непоганий, знову ж таки, в плані відпочинку день, тому що це є... Тут така цікава ідея. Ну, коли... Знову ж таки, переходимо на прагматизм. Да? Непогано б відпочити, непогано б там дійсно пробуджується весна, піти подихати повітрям. Ну, на це потрібно, мабуть, виділяти. З доповіді колеги народилась дуже цікава ідея. Ви знаєте, от у нас ми робимо свято, День Конституції, День Незалежності. Так. Свята правильні, так? Так. Але в це свято треба запроваджувати вихідний для тих, хто зміг скласти тести з Конституції, зі знання Конституції, зі знання історії там, України. Теж хороша пропозиція. І я кажу, що бажаючих вивчити Конституцію виросте в рази зра. Хочеш вихідний? От, прийшов онлайн-тест себе на робочому місці, получаєш вихідний. Ні, тобто, жарти жартами, але в День Незалежності, наприклад, спитай ти людину на вулиці, так, в якої вихідний, так, якого року, який день було здобуто? Багато хто помогло. З Днем Конституції, ну, будуть розуміти, що ще це цей день. Так? А який рік? Так? А положення цієї Конституції базові, свої права, от, які записані в Конституції, зможете 5 пунктів назвати, наприклад, тоді все, отримуєте ви. От в чому проблема. Проблема в тому, що люди сприймають самі це не як свято, а як просто вихідний. Можливість злиняти від тої буденності, яка в них є. І чи поїхати на картоплю, чи на шашлики. Ось в чому справа. Погоджуюсь, в принципі, погоджуюсь, але маю великі сумніви, що от та ідея, яка тільки що тут визріла Андрія Попика, що вона буде колись десь втілена. Мало бути таке гасло. Свято для всіх, а вихідний тільки для тих, хто розуміє це. Це якраз сила громадськості. Наскільки наша громадськість буде готова до такої загальної суспільної ревізії і самооцінювання, настільки ми будемо дотримуватися. На Східній Україні стільки прихильників незалежності і знавців історії України стане зараз. Володимире, ну, але якщо реально, то саме ті, хто дивиться нас сьогодні, напевно, що їх найбільше цікавить із всього почутого. Не стільки наші роздуми морально-етично-ідеологічні, як те, що ж буде із цими травневими днями наступного року. Оце і є прагматика. Так, оце так. Не просто прагматика. Але ще зараз, сьогодні так. Ніхто не може сказати, що так. Буде з ними. Да? Може бути ось такий варіант, про який ми говоримо, що дійсно 1 травня залишається. Ми можемо роздумувати, можемо жартувати. Українська політика, але... вона настільки непрогнозована, що ми не можемо передбачати навіть, чи на травневі свята не будуть виборів в парламент наступного року, чи президентських. Тобто, це нас... реальність нашого життя. Ті, хто планує це, ми не коли люди. З'явився вони перший знають, варіант, перший проєкт пропозиції інституту, які зараз вони вже змінені вже в другий, так. Поділля Центр було ток-шоу «Сцена», і ми говорили так само про цю тему, про проблематику, не проблематику. Важко мені зараз окреслити, чи є це проблема, але про це люди говорять. І тоді, і зараз, знову ж таки, хочу наголосити, що якщо в новому календарі, який пропонує інститут, от він буде такий, як ми сьогодні говорили, то це не означає, що свят не буде. Просто вихідних, можливо, певних буде так менше. От, але тому... забороняти ніхто не збирається. Тому що коли перший проект, дуже була така лінія, і ми на неї звертали увагу про те, що деякі ЗМІ, які десь все ж таки, мабуть, проросійські, вони говорили про те, що українцям заборонять святкувати 8 березня, в Україні скасують там 9 травня і так далі. То цього ніхто не збирається робити, це головне, щоб люди розуміли. Вихідних, ну я думаю, що дійсно багатьом, от як Ігор, ти казав, і я, що ми на вихідні теж буваємо, працюємо, нічого страшного. До речі кажучи, у проєкті до ось цього, який зараз подано вже в форматі закону, пропонувалося також на обговорення, пропонувалося як альтернатива 8 березню призначити день
Народження Тараса так. Григоровича, 9 березня. Але, на знову жаль, ж таки, наша громадськість, як я кажу, на жаль, знайшли компроміс між громадськістю і вирішили 9 березня. Замість 9 не вводити, а 8 залишити. Так само був впроваджений, пропозиція була впровадити День тата, День мами, як так. альтернативний, замість жіночого дня березня, в травні у нас святкується друга неділя, і День тата також не було підтримано. Що ж, дякую всім, дякую, хто дивився наш ефір у ці 35 хвилин. Відпочивайте, не хвилюйтеся, все у нас буде добре. До зустрічі.